Володимир показує фото з котом. Тварина постійно перебуває з ним на позиціях. Завів собі, можна сказати, живе поруч зі мною. Назвав його Турнікет. Ну і якби спить зі мною, гріє мене. Всяких звірів вистачає на позиціях. Просто кішка привела кошенят, десь штук 5. Одного собі взяв. До повномасштабної війни чоловік працював рятувальником в структурі ДСНС. Каже, записався в тероборону на другий день повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Далі перші бойові завдання. На першому тижні ми десь у кількості однієї роти 100 чоловік приблизно видвинулись на охорону урядового порталу. У нас були по автомату, які нам видала держава, і на компанію з 5 чоловік десь було пару ящиків коктейлів Молотова, з якими ми думали, що будемо зупиняти російські танки. Рідних, які перебували в Миколаєві, попросив поїхати з міста. Каже, хвилювався і не хотів, аби вони побачили жахіття війни. Дружина дуже довго не хотіла виїжджати, не хотіла мене залишати тут, ну, в місті, а самі кудись виїжджати. Але на поліг вони з сином виїхали в інше місто, на Західну Україну. Володимир – піхотинець, бойовий медик, розповідає про військові будні. Ці дні та тижні ми знаходимося на своєму бойовому чергуванні. Поточні виконуємо якісь завдання з спостереження. І, в принципі, централізовано виїжджаємо на якісь навчання, стрільбища, там проводяться у нас інструктажі за стандартами НАТО. У вільний час читає медичну літературу, займається спортом. В польових умовах боєць вже понад 7 місяців. Цього вистачає, або ну, спочатку дуже сильно забезпечували волонтери, їм низький уклін за це. Якщо б не волонтери, то я не знаю взагалі, як ми спочатку жили, працювали. Під час служби Володимир отримав псевдовікінг. Я був капітаном команди, президентом Федерації американського футболу Миколаївської області. Команда називалась «Вікінги», і так у мене позивний «Вікінг» і дали мені. Ну і татуювання в мене в скандинавському стилі. Чоловік каже, до початку вторгнення не проходив службу, але захищати країну – його обов'язок. А чому саме українці переможуть? Ну, у нас немає іншого виходу. Це наша земля, це наша країна, тут живуть наші сім'ї, тут нам треба виховувати далі своїх дітей. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.